урочиста передача інсуліну відбулася на території КПП «Тиса». Всього з Угорщини надійшло більше 5 000 упаковок препарату. Ми отримали інсуліни, значить, хумалон і хумулін, і ці інсуліни будуть розподілені обласними ендокринологами як на дитяче, так і на доросле населення. Хумуліна ми отримали 5 000 упаковок, а хумалонку 250 упаковок. Після внутрішньої митниці Червоний Хрест по рознарядці для дорослого населення дасть розпорядження обласної клінічної лікарні імені Новака, а дитячу кількість віддасть в обласну дитячу лікарню, а звідти уже, враховуючи реєстр, який у нас є хворих на цукровий діабет, буде розподілено рівномірно по районам. Загальна вартість партії інсуліну – майже 40 мільйонів форинтів. Дякую всім, хто долучився до цієї важливої місії. Міністерство закордонних справ, митниці, ми залишаємось надійними партнерами Закарпаття та України загалом. Нині на Закарпатті майже 7 000 інсулінозалежних, оскільки закупівлю інсуліну Міністерство охорони здоров'я переклало на плечі місцевої влади. В дотаційній Закарпатській області коштів на це не вистачає. Тож така допомога закордонних партнерів була вкрай необхідна. Бачучи таку критичну ситуацію, відсутність коштів у місцевих бюджетах, ми звернулися до уряду Угорщини через генерального консула. І сьогодні маємо позитивний результат, що інсулін прийшов. Ми справді хочемо допомагати вашій країні. Наша допомога збільшилась. Протягом останніх 3 років свою допомогу ми надавали 10 областям України і тепер залюбки допомагаємо Закарпаттю. Ми разом з партнерською організацією «Червоний Хрест» надали і логістичну допомогу. Отриманого інсуліну області повинно вистачити до кінця цього року та на січень наступного.